Доброго вечора, миколаївці. Як завжди, у цій годині ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Після 6 днів пошуків правоохоронцям вдалося відшукати зниклих бабусю і дитину. Подробиці далі у випуску. Досудовим розслідуванням встановлено, що у вказаної жінки наявний психічний розлад здоров'я. Нові об'єкти та плани на майбутнє. Городище «Дикий сад» розповіли про долю пам'ятника археології. Знайдені фрагменти, вероятно, античної амфори над кладкою з восточної сторони поміщення. Вот, вероятно, це фрагмент амфори 5 века до Рождества Христова. Понад 200 людей долучились до інтерактивного флешмобу «Так буде українською». Яка його мета та хто взяв у ньому участь, знають наші журналісти. Я вважаю, що українська мова – це не лише модно зараз, але це дуже актуально. Та я вважаю, що це правильно, тому що ми живемо в Україні, тому повинні спілкуватися українською. Підсумки організації відпочинку та оздоровлення дітей, збільшення вартості поховання та виділення мільйону гривень на 2 мікроавтобуси для спецзагону «Корт». Такі питання обговорили на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Цьогоріч служба у справах дітей Миколаївської міської ради вперше отримала повноваження на організацію відпочинку та оздоровлення дітей пільгових категорій. Загалом протягом оздоровчої кампанії в літніх таборах побували 2079 дітлахів. За міський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Дельфін», також оздоровчий заклад «Маяк», який знаходиться у селищі Рибаківка, і заклад, оздоровчий заклад спортивного напрямку – це у нас «Динамо», який знаходиться в місті Очакові. Серед дітей, які відпочивали та оздоровлювались – діти-сироти, з малозабезпечених та багатодітних сімей, внутрішньопереміщені особи тощо. На наступний рік кількість дітлахів для проходження оздоровлення планують збільшити. Питання в порядку денному, яке викликало не менше інтересу членів виконкому – це нібито подорожчання поховання. Так повідомлялось у деяких миколаївських засобах масової інформації. В случае нехватки территории себестоимость обработки земли под новые могилы существенно вырастет. Про рост тарифов не было сказано ни слова, плюс к тому я набрал это средство и дал дополнительный комментарий, в котором еще раз это разъяснил. То есть у нас тарифы утвержденные и мы, соответственно, повышать самостоятельно не можем и речи об этом не было. Також полеміку викликало питання виділення коштів на 2 мікроавтобуси для спецпідрозділу «Корт», на що члени виконкому відреагували неоднозначно. Що голосувати, хто за? Там, подождіть, я чого-то не зовсім кормлю. У нас поліція ці машини лупить кожен день, а город їм закупати буде? Це патрульна поліція. А це яка? Національна поліція, це підрозділи на це районне відділення. Обговоривши питання, виконком вирішив долю мільйона гривень. Прошу проголосувати за 32-й вопрос. Хто за? Кто против? Я пока против. Кто воздержался? Господа, милиции мы ничего не даем, полиции, ну тогда и спрашивать, наверное, нечего. В порядку денному були й питання опіки неповнолітніх дітей, за які члени комітету голосували блоками та одностайно. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїві для злагодженої взаємодії та співпраці між владою та представниками ЗМІ міській раді облаштували спеціальний прес-центр. Його урочисте відкриття відбулося одразу після закінчення засідання міськвиконкому. Прес-центр відкрили для більш зручної та плідної комунікації з владою. Приміщення обладнане всім необхідним для запису інтерв'ю. Вміщує близько 20 чоловік. Може бути, ви самі захочете определений мати графік таких чиновників. По понедельникам, по вторникам, по средам, по четвергам. Пусть выходят сюда депутаты, пусть высказываются депутаты. Главное это обсуждать, главное не прятать это все в болото. Мы вытаскиваем и мы решаем. В міськраді запевняють, що тепер не доведеться ганятися за чиновниками та депутатами коридорами і поверхами будівлі. Достатньо попередньо повідомити про службу або через соціальні мережі, або в інший доступний спосіб. І після узгодження дати та часу, необхідна для коментаря людина стоятиме за трибуною. Ми зараз готові вислухати, або чуть позже, як вам буде удобно, всі ваші пропозиції і бажання, які стосуються організаційних питань і питань технічного забезпечення даної кімнати. То, що вам буде удобно, чого вам не вистачає, ми, може бути, не зробимо все це одразу.
Сами понимаете, что такое бюджет, каким образом он формируется и как эти деньги проходят. Вже незабаром кожен журналіст або група представників ЗМІ, в яких виникне потреба попрацювати в приміщенні прес-центру, за попередньою згодою зможе взяти ключі від нього на вахті при вході в будівлю міськради. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Також у Миколаївській міськраді відбулось засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, освіти, культури, туризму, молоді та спорту. На порядку денному 13 питань. Що обговорювали члени комісії та які рішення ухвалили – далі Світлана Кльосова. Розпочали зі звернення позаштатного радника міського голови з питань вирішення проблем людей з особливими потребами. Олексій Довгих звернувся до членів комісії щодо включення до міського бюджету 2018 року заходів з придбання путівок та курсовок для дітей з особливими потребами. У нас є проблеми з аутизмом, у нас є проблеми з ДЦП. На сьогодні поки що ми не в змозі зробити так, щоб, наприклад, така хвороба, як ДЦП, повністю виліковувалася. Але чим раніше почати лікування, чим швидше це зробити, чим більше курсів пройде дитина, тим буде ефективніше подальше її життя і можливість вилікуватися і стати повноцінною людиною. Олексій Довгих запевняє, в Україні дуже мало установ, які надають послуги з оздоровлення та лікування дітей з особливими потребами. Це три установи медичні, які можуть надавати інтенсивні курси реабілітації, ті, які немає сьогодні в нашому місті. Інтенсивні курси на протязі 13-20 діб відбувається інтенсивне заняття по 13-14-15 процедур. Відповідно, дитина отримає повний комплекс процедур, відповідні навички і далі вже працює вдома. Приблизна сума, яка потрібна на придбання путівок – 1,5 мільйона гривень на рік. Депутати підтримали звернення. В цілому ми все це підтримуємо Олексія в даному обращенні. По допомогу до депутатів звернулись і представники спеціалізованої дитячо-юнацької школи з веслування на байдарках та каноя. Просять прийняти заклад до комунальної власності Миколаєва. Зверталися з цим і минулого року. У цієї школи немає власної бази. Бази немає. Є інвентар, є колектив і, в принципі, все. І є спеціалізація. Директор закладу наголошує, школа має великий спортивний потенціал. Через 40 шкіл, які займають в рейтингу міністерства, вистроєні в рейтинг, 9-те місце займала школа фехтування, 14-те місце займала. Депутати одноголосно проголосували на користь звернення. До прийняття її до комунальної. Да, рекомендуємо і передати на комісію до комунальної власності профільної. І на розсмотрення до прийняття і до комунальної влади. Доручити управлінню, да. Підготовити, да, з нашим протоколом вже вийти на комісію по комунальній власності. Голосуємо. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Бабуся із 4-річною онукою, які зникли 6 днів тому, знайшлись. Їх відшукали в сусідній Херсонській області. Інформацію про розшук розмістили у ЗМІ, завдяки чому і дізнались про місце знаходження зниклих. 54-річна бабуся, не повідомивши батьків онуки, забрала дитину і зникла в невідомому напрямку. У пошуках задіяли весь особовий склад поліції Миколаївської та Херсонської областей. Так, жителька міста Каховка, побачивши по телебаченню оголошення про розшук, упізнала жінку з дитиною, яким здала в оренду свою квартиру. Поліції бабуся пояснила, забрала онуку до знайомих, а батьків не повідомила, адже забула телефон вдома. Каховку всім знайомим. Я хотіла пробити неділю. Я дуже благодарна цим людям, і мені було там дуже добре, і Софійка теж. А чому ви не предупредили? Тому що я забула опять телефон вдома, от і все, і хотіли в воскресенье їхати вдома. А я хотіла, у мене були гроші, і мені хотілося побути там, тому що я бачила, що хороша сім'я, дуже багато ігрушок, і гратися з нею, Софія була щаслива. Батьки радіють поверненню доньки та вдячні всім, хто брав участь у пошуках, а крім того запевняють, що надалі не довірятимуть дитину бабусі. Были куча средств нас предупредить. А был Facebook на том, на ее же планшете есть. Она могла зайти, она могла увидеть, что ей писали. То есть она просто ее забрала, уехала, как и захотела. Никого не предупредив, ничего не сказав никому. Наразі правоохоронні органи встановлюють причини, що спонукали жінку піти на такий вчинок. Досудовим розслідуванням встановлено, що у вказаної жінки наявний психічний розлад здоров'я. На даний момент слідством вживаються заходи для встановлення чи спростування наявності психічного захворювання, в результаті чого буде надана належна кваліфікація її діям та прийнято остаточне рішення вказаному кримінальному провадженню.
Як зазначили в поліції, жінка вже полишала безпричинно місце свого проживання і значилась в розшуку. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Рятують не тільки людей, але і їх майно. У селі Червоне Поле Миколаївського району затонув у ставку автомобіль ВАЗ. Дістати машину 43-річному власнику допомагали миколаївські рятувальники. Транспортний засіб затонув 15 метрах від берега на 5-метровій глибині. Рятувальники за допомогою спеціального оснащення та автомобіля забезпечення витягнули «Жигулі» зі ставку. У автомобіля був відкритий багажник, транспорт наповнився водою. Роботи проводилися двома робочими водолазами пошукові. Також було задіяно автомобіль забезпечення для безпосереднього підйому автомобіля на поверхню. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там обстановка не зазнала суттєвих змін. Противники надалі продовжують застосовувати міномети та артилерійські системи. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку після 18-ї години бойовики 4 рази гатили з піхотного озброєння та мінометів калібру 152 мм. З цієї зброї найманці тричі обстріляли укріплення сил АТО біля Кримського. Також під вогнем ворога опинилися наші опорні пункти неподалік трьох ізбинки Золотого Валуйського. Крім того, близько 22-ї години бойовики випустили 20 снарядів із артилерії калібру 122 мм на околицях Старого Айдару. На підступах до Донецька противник із гранатометів вів вогонь по позиціях Збройних сил України неподалік Авдіївки, а на Приморському напрямку загарбники ввечері застосовували стрілецьку зброю біля Славного. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 19 разів порушили перемир'я. У відповідь сили АТО 12 разів застосовували зброю на ураження противника. Унаслідок бойових дій двоє військовослужбовців отримали поранення. А з Чернігівщини понад півсотні юнаків урочисто відправили на строкову службу до війська. За новою традицією проводи відбулись біля Катеринівської церкви козацької святині Чернігова. Бажаючи служити цьогоріч вистачає. До деяких військових частин, зокрема ДВ, навіть є конкурс. 10 чоловік відправили до 95-ї бригади високомобільних десантних військ. Причому дуже позитивно хочу відмітити, що бажаючих служити в цій бригаді було аж два комплекти. Відбирали вже кращих із кращих. Пойду в армію, відслужу. Ну, це тим більше, це долг. Кожного мужчини відслужити в армії. Майбутніх воїнів з новим етапом у їх житті привітали творчі колективи міста та області. Призовники пройдуть курс підготовки у навчальних центрах, після чого бійців розподілять по військових частинах. До виконання завдань у зоні АТО їх не залучатимуть. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На території пам'ятника археології городище Дикий сад відбулась прес-конференція, під час якої члени наукової експедиції розповіли про виконану роботу та поділилися планами на майбутнє. Протягом останнього місяця археологи працювали, не покладаючи рук. Їм вдалося прибрати чималий шматок території городища. Постарались максимально расчистить то, что можно было расчистить. То, что нельзя было расчистить, вы видите, как бы раскрыли влево и вправо по камень насыпи. И в планах у нас в дальнейшем это все дальше вывозить уже. То есть более, сделали площадку более ровно. Цього року розпочався перший етап музеїфікації пам'ятника. Наразі членам експедиції вдалося відкрити два нових об'єкти. Але це ще далеко не всі знахідки, запевнили вчені. За низкою характерних ознак вони підрахували, що через деякий час можна буде знайти ще 5-6 нових археологічних пам'яток. Але й станом на сьогодні можна виділити певні результати розкопок. Знайдені фрагменти, ймовірно, античної амфори над кладкою з восточної сторони приміщення. Вот, вероятно, это фрагмент амфоры 5 века до Рождества Христова, и это может косвенно свидетельствовать в пользу того, что и скифы, и греки знали очень хорошо эту местность. На думку вчених, загальна площа городища – близько 4 гектарів. Археологи вважають, що в античну епоху ця територія була містом. На користь цієї гіпотези свідчать деякі відкриття. Город характеризує не площадь,
а плотность застройки. Вы видите, что застройка очень плотная, дом к дому, очень мало свободного пространства, и это один из признаков наличия города, что это город, и плюс система обороны. Два оборонительных рва, стены. Щоб знайдені об'єкти не пошкодили зимові морози, всі кладки зміцнені за допомогою спеціального розчину і законсервовані. Та поки погода дозволяє, археологи планують продовжувати свою пошукову роботу. Володимир Степанов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Найкращих працівників культури Вітовського району відзначили на урочистому заході в Миколаєві. Для гостей підготували подяки, нагороди та низку святкових побажань. У малій залі Українського театру драми та музичної комедії «Аншлаг» понад півсотні творчих особистостей з'їхались до Миколаєва зі всієї Вітовщини. Я вже четвертий рік працюю у Вітовському районі, і кожен керівник закладу культури, кожен керівник аматорського об'єднання, творчого колективу, вони є рідними. Ми не використовуємо такі догматичні методи управління, ми все вирішуємо колегіально, знаходимо різноманітні консенсуси, і у нас дійсно є велика родина. І для своєї родини створити свято – це, я вважаю, наш святий обов'язок. Захід приурочили до професійного свята працівників культури. Тож організатори, представники районної та обласної державної адміністрації скористались можливістю і в першу чергу привітали винуватців урочистостей. Я з великим задоволенням вітаю працівників нашої галузі культури, бо культура – це є серце держави, серце народу. Культура дає натхнення. Культура перша, яка може підняти народ на велич і здобутки. Тому я бажаю всім нашим натхнення і терпіння. Також на святі почесними грамотами обласної ради та нагородами відзначили найкращих працівників культури Вітовщини. Ми зустрічаємося з колегами, спілкуємося, отримуємо якесь, мабуть, естетичне задоволення від спілкування, чимось ділимося якимись враженнями, своїми наробками. Тому приємно сьогодні зазвичай бути на цьому святі. Співробітники Вітовської районної державної адміністрації запевняють, у першу чергу саме здобутки працівників культури допомагають підняти престиж місцевих селищ та надихають молоде покоління на подальший розвиток та звершення. Вітовщина – дуже прекрасний край, дуже з багатим культурним насліддям, пісенний, гостеприимний. Я горда, що я живу в цьому Вітовському районі. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські студенти організували інтерактивний флешмоб «Так буде українською». Усі учасники мали викласти власні світлини, де у руках тримали плакат з правильною вимовою чи наголосом. Потім розповсюджували у соцмережах з відповідним хештегом. За 4 дні вже взяли участь понад 200 осіб. Юлія Романів навчається на 4-му курсі. Здобувати вищу освіту приїхала до Миколаєва з Рівненщини. Мріє викладати у школі. Дівчина одна з перших зголосилася на участь у флешмобі «Так буде українською». Я фотографувалась у 12-й школі міста Миколаєва і обрала слово «головний біль». Тому що мало хто знає, що головний біль – це лексема чоловічого роду в українській мові. Також до нас приєдналось багато шкіл Миколаєва та Миколаївської області, і це круто. Підтримали Юлію однокурсники. Вони фотографувалися не тільки в університеті, а й на вулиці. У такий спосіб привертали увагу до вивчення української мови. Я вважаю, що українська мова – це не лише модно зараз, але це дуже актуально. Та я вважаю, що це правильно, тому що ми живемо в Україні, тому повинні спілкуватися українською. Відтак, новинні стрічки популярних соцмереж Facebook та Instagram замайоріли фото із цікавими випадками наголошення, правопису та вживання популярних українських лексем та зворотів. У нас є фотографії у трамваях з людьми, де ми розказуємо, як правильно говорити слово «компостувати», а не «компостирувати». У нас є фото за фортепіано. І у нас також є фото на вулицях міста, навіть з літніми людьми, з маленькими дітьми.
Інтерактивний флешмоб «Так буде українською» ініціювали студенти та викладачі кафедри прикладна лінгвістика Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. До акції вже приєдналися з інших вишів не тільки Миколаєва, а й Харкова та Львову. Є й учасники з Польщі. Журналісти, громадські діячі та волонтери на світлинах показали знання рідної мови. Дуже раді, що студенти підтримали цю ідею і з великим задоволенням долучилися, приєдналися, підтримали, виказали свої бачення цього. Дуже від того приємно. Люди цікавилися, навіщо, з якою метою, відписувалися в коментарях. То думаю, що мета досягнута. Нині флешмоб «Так буде українською» триває. Підсумують кількість учасників за тиждень. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Небесне і земне. Саме так називається друга виставка миколаївського фотографа Слави Посідай, яку вона презентувала в науково-педагогічній бібліотеці. За фахом Слава Посідай – інженер. Мистецтвом світлини займається 5 років. За словами фотографа, на цій виставці представлені найкращі роботи в її кар'єрі. Тут є пейзажі, портрети і дуже легка еротика, щоб дітки і батьки могли дивитися. Некоторые фотографии я сделала 2 года назад, некоторые сделала больше. А вот последнюю фотографию, цветную эротику, я сделала в октябре на холоде. Милая моя девушка, она стояла мерзла, плакала, но я говорила ей держаться и продолжать мне позировать. Слава зазначила, що любить фотографувати красу. Саме тому в її творчості переважають морські і річкові пейзажі, поля, зимові курорти та жіноча врода. У неї були дуже цікаві ідеї, чоловік вона дуже приємний, з нею комфортно. И почему бы и нет. Слава умеет передать все чувства и эмоции через фотографии. Поэтому, если фотографироваться, то только к ней. Всі роботи автора виконані в Україні. Вони яскраві та індивідуальні. Тому прихильникам робіт фотографа складно виокремити якесь одне фото. Всі картини, всі фотографії дуже талантливо зроблено, дуже красиво. Кожна фотографія з якоюсь своєю історією. І коли дивишся на кожну фотографію, нельзя сказати, яка краще, яка хуже. Роботи художника експонуватимуть в науково-педагогічній бібліотеці до 1 грудня. Євгенія Голубова, Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!